На вулиці Ремісничій патрульні зупинили водія автомобіля «Ланос» за порушення правил комендантської години. У чоловіка були помітні ознаки алкогольного сп'яніння. Зупиняючись, чоловік наїхав на бордюрний камінь. І це не дивно, адже він мав явні ознаки алкогольного сп'яніння. Огляд, який пройшов на місці зупинки, зафіксував позитивний результат, а саме 1,67 проміла алкоголю. Результат перевищував допустиму норму у 8 разів. Також інспектори з'ясували, що водій уже не вперше за кермом у нетверезому стані і не мав права сідати за кермо.